В Одесі відкрили перший в Україні центр консультативної місії Європейського Союзу. Це спеціальний простір, в якому партнери місії мають змогу проводити тренінги, семінари та конференції на безоплатній основі. Я хочу сказати, що Одеса була вибрана непомилково. Це не тільки тому, що Одеса – дуже гарне місто, і всі хочуть приїздити та милуватись Одесою. Але також ми бачимо, що в Одесі є можливість для просування реформи уперед та побудови між правоохоронними органами і громадськими суспільствами. Так, головними партнерами консультативної місії ЄС в Одесі є структури цивільного сектору безпеки. Серед них – Нацполіція, прокуратура, судові органи влади, СБУ, прикордонна служба, Державне бюро розслідувань, а ще – Міністерство внутрішніх справ та Мін'юст. Knowledge Hub розпочав свою роботу семінару для поліцейських Одеської області, на якому розглядались питання скоєння злочинів проти довкілля. Що стосується нашого довкілля, це дуже актуальне питання, тому що нещодавно, навіть це гарячий приклад, коли на французькому бульвару було затримано чоловіка, який спилював дерева. Чим раніше ми будемо налагоджувати міжвідомчі наші дії, нашу співпрацю, тим швидше ми будемо збережемо наше навколишнє довкілля, яке зараз потребує уваги зі сторони суспільства. Перший семінар недарма вирішили присвятити екологічним проблемам нашої території. Адже вигідне географічне положення Одеси на узбережжі Чорного моря, на жаль, має й іншу негативну сторону. Цей нюанс сприяє скоєнню екологічних злочинів, серед яких найбільш болючими для одеситів є забруднення води, викид сміття та незаконна забудова узбережжя. Представники консультативної місії вже давно співпрацюють із місцевою владою. Протягом року їм вдалося розробити регіональну стратегію по громадській безпеці. В рамках цієї стратегії було створено 7 робочих груп. Скажімо так, по боротьбі з корупцією, порядок во время больших публічних мероприятий, потом молодежная преступность, еще несколько групп. В каждую из этих групп приглашаются специалисты із правоохоронних інституцій. Не дивлячись на те, що хаб офіційно відкрили тільки сьогодні, останні 2 місяці тут вже проводилися заходи. Так що механізм вже відпрацьований. Представники консультативної місії ЄС своєю ініціативою шляхом проведення подібних заходів бажають підвищити довіру до правоохоронних органів у нашому регіоні, яка наразі є досить слабкою.